This is the sound of ethnic Ukrainian music meeting the 21st century. It's being played by a Ukrainian group called Dacha Bracha that has just returned to Kyiv to play two sold-out shows after a two-month North American tour. During soundcheck before the show, I caught up with band member Marko Halinevich to find out a little bit more about who is Dacha Bracha. Dacha Bracha, нашли це в словнику Грінченка. Dacha давати, Bracha брат. Це така концепція у нас вийшла. Взаємообмін, циркуляція енергії між нами і глядачами, між нами і якимись вищими силами, космосом, між нашою землею і нами. Ми робимо музику, утворюємо енергію, синтезуємо її і ділимось. І потім енергію в іншому вигляді отримуємо від людей. І відчуваємо дуже великі приливи енергії на концертах насправді. Dacha Bracha has taken their sound all around the world, playing shows in Australia, China, across Europe, and have just returned from the United States. Можемо тільки приємні речі згадувати про реакцію публіки. Безумовно, для нас вона дуже... Американська публіка дуже щира, відкрита, емоційна. І незважаючи на те, що вони не розуміють наші слова, те, що ви згадували, вони розуміють наші емоції, нашу енергію. Вони її сприймають, переживають разом з нами оці концерти, оці години. І співпереживають разом з нами. Це найважливіше. Dacha Bracha describes their sound as ethno-chaos. They take traditional Ukrainian music and combine it with the sounds of other forms they've picked up along the way. Ми вже робимо експерименти з такими класичними інструментами. Експерименти з інструментами різних народів світу, з етнічними мотивами. Ми граємось і таки вимальовуємо свій власний етнічний світ, але який базується, безумовно, на етнічній традиції. Дівчата з дитинства вивчають українську пісню. It's likely a sound you've never heard before, but one that you probably won't forget soon. For Ukraine Today, I'm Stephen Breeze.